Сьогодні ми з вами проведемо заняття з пізнавального розвитку, ознайомлення з природою. Тема заняття – яскраві осінні листочки. Доброго ранку, малятка, мої любі хлопчики і дівчатка! Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивись, яке чудове, листя різнокольорове. Погляньте, діти, які гарні осінні листочки. А чи знаєте ви, чому листочки називають осінніми? Так, дітки, чарівниця осінь усе змінює на свій лад. Вона чарівним пензликом розфарбовує кожне дерево, кожен кущик, кожен листочок. Тому воно таке яскраве і різнокольорове. Давайте розглянемо ближче наші листочки. Дітки, подивіться уважно, якого кольору листочок? Листочок зеленого кольору. А якого кольору цей листочок? Вірно, цей листочок жовтого кольору. А ось ще є листочки. Якого вони кольору? Так, ці листочки червоного кольору. Малята, подивіться, листочки відрізняються один від одного не тільки кольором, а ще й розміром. Дітки, поміркуйте і скажіть, ось ці листочки які за розміром? Так, великі. А ось ці? Ці листочки маленькі. А зараз, малятка, ми з вами пограємо і з'ясуємо, чим відрізняються листочки один від одного. Дітки, якого кольору великий листочок? Великий листочок зеленого кольору. А маленький листочок якого кольору? Маленький листочок червоного кольору. Чи однакові листочки за кольором? Так, однакові. А за розміром однакові? Ні, за розміром різні. Чи однакові за кольором листочки? Ні, різні. Чи однакового розміру листочки? Так, листочки однакового розміру. Молодці, малятка! Я впевнена, ви були дуже уважні і вірно відповідали на мої запитання. Шановні батьки, будь ласка, під час прогулянок з вашими дітками зберіть кольорове листячко в букетик. Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко чобиком гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Я бажаю вам всім теплого осіннього дня та чекаю на фото вашої осінньої прогулянки з гарними букетиками. До зустрічі, малятка! До наступного заняття!